Сьогодні Водохрещення – велике православне свято. І зустрічаємо ми його на Золочівщині в селі Олександрівка. Зима цього року на Слобожанщині красива, як ніколи. А особливо тут, за декілька десятків кілометрів від великого міста. Таке враження, що потрапив до дивовижної зимової казки. Хоча щедрий сніг, який випав у січні, то дав селянам і чимало клопоту, пригадує голова фермерського господарства «Альфа» Віктор Білінський. Ми перечищали всі дороги, ми рятуємо багато сел. Можу додати, що у нас 4 бульдозера і в 2 зміни бувають, працюють для того, щоб визволити людей із таких снігових наметів, які в цьому році. Прийнято вважати, що зимою у аграріїв справ небагато. Можливо, десь воно і так, але не в «Альфі». У цьому господарстві давно спростували поняття, що аграрне виробництво – виробництво сезонне. У нас сьогодні йде також реалізація продукції. Не секрет, що всю продукцію, яку ми вирощуємо, це близько 30 тисяч тонн зерна, пшениці і кукурузи, ми всі зберігаємо в себе. Господарці маємо для цього необхідні потужності. І сьогодні ми возимо пшеницю, возимо прямо на залізничну станцію, і там грузимо вагони і відправляємо на порти. Сьогодні ми виконуємо і здійснюємо валютний контракт. Фермерське господарство «Альфа» працює на території 6 сіл. Мешканцям села Одноробівка минулий 2016 рік запам'ятався приємною подією. За сприяння керівництва Харківської області з обласного бюджету були виділені кошти на ремонт Одноробівського будинку культури. Мені просто прийшлось разом з нашою командою, депутатською групою попрацювати, щоб включили ремонт цього будинку культури в обласний бюджет, план соціально-економічного розвитку Харківської області. І це ми добилися, і наша задача тепер стоїть, щоб ми у 2017 году продовжили ремонт, закінчили його робити. Цього року у Одноробівського будинку культури ювілейний день народження. Йому виповниться 50 років. І у селі мріють, що зустрінуть ювілей в оновленому, повністю відремонтованому приміщенні. На сьогоднішній час, ви бачите, у нас красива зала на цей вестибюль, який у нас вже більше року працює, відкривали ми його у 2015 році. А зараз проводяться великі роботи по від капітальному ремонту приміщень, які також були дуже в плачевному стані. І надалі ми сподіваємося, що в цьому році будуть виділені кошти на завершення повного завершення ремонту глядацької зали, наружного фасаду нашого будинку культури, і ми достойно зможемо зустріти свій ювілей в цьому році. А ми разом з керівником «Альфа» Віктором Білінським їдемо до Олександрівки. Спочатку до храму, а потім до місцевого ставка, де з легкої руки Віктора Івановича кожного року, 19 січня, збираються мешканці навколишніх сіл, щоб разом відсвяткувати Водохрещення. По Йордані крещающийся тебе, Господи, Троїчиське явися поклонення, родителям поклад свидетельствовав, що тебе возлюбленого тя сина іменує, і дух в виде голубині, звіствовавши словесі утвердження, явлейся, Христе Божий, мир просвіщей, слава тебе. Це вже сьогодні 6-й рік, я кожен рік зі своєю сім'єю, з односельцями, з колегами по роботі. Тут ми всі зустрічаємося, проводимо обряд водохрещення. О, ура! Ура! Микола Дяченко вже теж готовий зануритися у хрещенську купіль. Купатися на водохрещення почав 4 роки тому, розповідає Микола Іванович. Я признав, що дуже полезно це діло, купання. Тому що я осінню довго купаюся завжди, от вже така погода така, розумієте? Ну і нормально все, воду вже, слава Богу, буде 80 років мені, і я нормально себе чувствую. Хорошо. Ну і, чесно кажучи, досі не вірю, що я це зробила. Екстремальна вона все-таки, наша журналістська робота. І зовсім не холодно.
Я думаю, ця традиція у нас буде на багато років. Поки буде замерзати цей ставок, скільки ми тут років будемо.